наші старі коксові батареї 1-2. Намагаємося це зробити, максимально зберігаючи наших людей, робочі місця, які тут були. Фактично тут працювало 123 людини, з яких на сьогоднішній день ми вже 88 впевнено можемо сказати, що працевлаштуємо на підприємстві. Зрештою ведемо роботу, шукаємо можливості для працевлаштування цих людей, для, якщо потрібно, перенавчання, аби максимально зберегти робочі місця. І безперечно, це наш вагомий внесок в покращення екологічної ситуації в регіоні, оскільки перша, друга коксові батареї, які будуть закриті, дозволять скоротити викиди на 37% від загальних викидів коксохімічного виробництва. Сьогодні ми на самому крупному нашому гірничо-металургійному підприємстві, котре саме велике в Україні. Дивимося виконання нашої екологічної програми. Закриті дві коксові батареї, котрі вже були і фізично, і морально застарілими. І я впевнений, що це дуже важливо для Кривого Рогу. Просто было принято такое решение по закрытию первой-второй коксовой батареи. Пришлось решать ряд очень важных проблем, начиная от логистики, это совместная работа с Укрзалезницей, до закупки угольных концентратов. Сейчас мы максимально используем украинские угли, это порядка до 70% у нас доходит в шифтовке коксовой батареи. Ну, естественно, как бы 30-40% мы покупаем за границей, это по сути для нас экспорт. Мы перешли на 5-6, это самая современная батарея и лучшая батарея, я считаю, в Украине. Первая, вторая, надо отдать должное, все-таки батарея отработала свыше 50 лет, и свою задачу и функцию она выполнила.